Авдіївська промзона, шахта «Бутівка», опорний пункт «Зеніт» – ці назви вся Україна вивчила на пам'ять з новини зони АТО. Запеклі бої, постійне порушення з боку російсько-окупаційних військ, так званих «Мінських угод» та режиму припинення вогню – все це тут можна побачити на власні очі. Днями миколаївські волонтери доставили черговий вантаж бійцям на передову. Що вони побачили там? Дивимось далі. Пункт «Зеніт» – одна лінія із сумнозвісною шахтою «Бутівка». Саме сюди миколаївці привезли частину продуктів з гуманітарного вантажу. Отримують рубежі тут бійці 72-ї окремої механізованої бригади. До зони антитерористичної операції вони зайшли одразу після великих тактичних навчань на полігоні «Широкий лан». Що сьогодні коїться на околицях Авдіївки, перемір'я чи справжня війна, ділиться враженням боєць з позивним «Гарцун». То що її немає, вона настояща війна. Днем тихо, а вечером, пожалуйста, з 8 часов до часу ночі, ну, нам віддихати не дають, будемо так казати. Вночі ми не спимо. До речі, цей чоловік міг би спокійнісінько залишитись вдома, але не всидів. Не то, що вдома не сидиться, ну, є, як я сказав, крик душі, понімаєте, за Україну. І якщо, я так понімаю, якщо ми... Допустимо, будемо казати, хоча ну, цей фронт до Києва, до Білої церкви, то тоді вже буде пізно. То лучше його, я думаю, раніше встановити, і треба, щоб якось люди поняли, що ця війна нікому не треба. Війна на сході для Гарцуна не перша, зізнається воїн. Бойового досвіду вистачає. Це вже третій раз. Я 86-88 служив в Афганістані, два роки старшиною підрозділення. Потім год назад в 72-й бригаді Старогнатівка і оце знов сюди вернувся. Більшість товаришів по службі молодші за віком від цього кремезного чоловіка. Але конфлікт на сході показав, старше покоління може легко дати фору молодим. Вони привикли комп'ютер і так далі, а ми більше, будемо казати, фізично на чому. Ну, ми привикші будемо. Оце старше покоління, яке воно... Виносливість. Да, так далі. А цього? А молодь є молодь. Звісно, потихеньку обучаємо, розказуємо, показуємо. Ну, так потихеньку служимо. Що ж до мінських домовленостей у більшості бійців на передовій реакція однакова. Ви знаєте, нам оце за ці мінські домовленості кажуть, ну я їх не чувствую. Тому що, ну як я казав, з 8 вечора до часу ночі. Постоянно обстріл. Що гасять? Ой, Боже. І 120-ка. І, ну, а тим більше ночі ще й навіть не розбереш. І танки. І, ну, це як треба, щоб якийсь був представник, побачив це, будемо казати, вночі. ОБСЄ там нехай. А їх бачили ОБСЄ взагалі? Днем, так, да, ну вечором ні разу. На ніч вони не приїжджають? Ні. А пропонували, щоб вони переночували тут з вами? Подивили? Та наш командир підрозділу Бахмат казав їм, що, ну не то, що казав, приїдьте, подивіться. Тобто ми не нарушаємо, нам, ну будемо казати, не те, що ми не хочемо воювати, нам, ну, лучше нам мир буде. 72-га бригада до зони АТО вдруге зайшла нещодавно. До того ж, багато хто з обстріляних бійців залишив службу. Шоста хвиля демобілізована. Зараз залишились лише контрактники. Втім, оборону тримають, як і раніше. Ані кроку назад. Дмитро Тьосов, Марія Савицька, Олег Хусаїнов. Крапки над «і». І у нас студія безпосередні учасники цієї поїздки. Це Юрій Степанець, учасник АТО, волонтер і в тому числі заступник миколаївського міського голови. І Володимир Лисюк, волонтер. Ну, сьогодні в такій постаті вони у нас студії. Доброго вечора, раді вітати вас. Доброго вечора. Тож скажіть, як сталося, що ви поїхали до Сходу і, ну, власне, якою була ця поїздка? Можна я, Юрій Борисович? Власне, чому я хочу розпочати, тому що це вже якби наша не перша з Юрієм Борисовичем спільна поїздка. Одна була раніше, влітку, ще коли ми їздили нашою знімальною групою з Наталією Ічкаловою у Авдіївку, і ми зустрілися з Юрієм Борисовичем саме там, і тоді ми відзнімали таку документальну роботу про нього як про учасника АТО.
І саме тоді ми дізналися, дійсно, я вперше дізнався, що Юрій Степанець продовжує після того вже демобілізації, продовжує займатися волонтерською роботою. І коли після 14 жовтня Надія Валеріївна Іванова, депутат обласної ради, помічником і прес-секретарем якої я зараз є, прийняла рішення збирати вантаж на схід, а вона цим займається вже дуже давно, ще з самого початку бойових дій, і «Золотий колос» відправляв, ну, скажімо так, конкретні адресні вантажі туди, окрім цього, вона дуже багато допомагає волонтерським групам. Тоді ми вийшли на зв'язок з Юрієм Борисовичем, переговорили і, власне, спільними зусиллями збирали гуманітарний, можна сказати так, це волонтерський вантаж. Частину вантажу допоміг зібрати «Золотий колос» безпосередньо підприємство. Інші люди допомогли, Станіслав Подячев, наш громадський активіст, і Сергій Іванов, велика подяка, і Новоодеський сирзавод. Це не реклами для, а просто, щоб висловити подяку людям, які дійсно завжди відгукуються на наші прохання. Ну і Юрій Борисович, я думаю, сам розповість, як він відгукнувся теж на це прохання, і як ми далі вже співпрацювали разом. Юрій Борисович. Ну, после демобилизации я стараюсь ежемесячно выезжать на передок, так скажем. Сколько, во-первых, у меня там служат побратимы, с кем я служил. Потом постараюсь постоянно оказывать им помощь. Ну и спасибо Володе, подключил у меня к посещению не только наших частей николаевских, тем мне больше, конечно, болит душа за них. Также я посещаю вместе с ними там эти подразделения, которые там не являются николаевскими. Тот же полк Киев-1, это киевское подразделение, относится к национальной полиции. Та же 72-я бригада, 72-я. Это Белоцерковская бригада. Поэтому стараемся посещать и наших, и не наших, то есть всех подряд. При возможности также оказываем помощь местным жителям. Потому что, честно говоря, болит сердце, когда разгружаешь какие-то грузы гуманитарные, подходят те же жители Авдеевки, там бабушки, женщины, и просят не денег, они просят дайте покушать что-нибудь, дайте хлебушка. Ничего себе. Да. Ну, поэтому думаю, что и дальше будем продолжать эту работу. Также хочу, как и Володя, поблагодарить тех людей, которые отзываются на мои просьбы о том, что необходимо собрать гуманитарный груз, необходимо собрать там, специальный груз какой-то, потому что есть определенные заказы от наших бойцов, там, то сол надо не хватає, там то... Ну, власне, які сьогодні потреби там? Тому що, ну, багато... Раніше потрібно було все абсолютно. Сьогодні, наче, держава краще допомагає, але ж все одно потреби залишаються, волонтери їздять туди постійно. Діло що тому, необхідно? Діло в тому, що це ж непредсказуема війна, да? Постійно йдуть обстріли, постійно наші підрозділення попадають під мінометні розриви, під розриви градов, гаубиц. Поэтому что-то постоянно выходит из строя. Там. Если даже поехали с теми же бензопилами, генераторами, то это не значит, что они там вечные. Там. Угу. Поэтому перед поездкой стараемся связываться, выяснять, что необходимо, крайне необходимо. Ну, естественно, берем уже попутно что-нибудь с собой, потому что на одной каше там не проживешь. Ребятам тоже хочется что-то вкусного, хочется тех же конфет, там, или колбаски, либо сыра поесть. Поэтому берем, что сможем достать, то и берем. Ну, останнім часом там відбувається загострення конфлікту. Яка ситуація? Що ви побачили, коли поїхали туди? Ну, власне, в Авдіївці. Ну, хочу сказати, я вже другий раз їжу в Авдіївку. К сожалению, нічого не міняється к лучшему. К сожалению. Як продовжувалися обстріли, несмотря на те, що є договоренності прекращення вогню. Город постійно знаходиться під обстрілами. Днем це стрілкове оружие, в основному там гранатомети і автоматичні гранатомети. С наступлением темноты, когда прекращает свою миссию БСЕ, так называемую, там, начинаются уже обстрелы из тяжелого вооружения. Серьезнейшие обстрелы. Да, серьезные обстрелы. Ну, мы прекрасно это видим по тем же сводкам, что мы получаем, что у нас каждый день гибнут ребята, каждый день. Вот сегодня буквально мы хоронили. Сегодня так он был. Да, нашего побратима в Бухском были похороны. На Бухском, прошу прощения. Поэтому видим, что к лучшему, к сожалению, ничего не меняется. Ну, Юрій Борисович сказав, що в день ведеться якби стрілкотня, тобто стрілецька зброя, але справа в тому, що той момент, коли ми були, він так по скромності своїй змовчав, тому що
Працювали гранатомети 82-ї, ну, якби не самий такий серйозний, міномети 82-ї, не самий серйозний калібр, але в той же час, ну, якби приємного мало. Більше того, в районі шахти Бутівка і в районі промзони, відомої, сумно відомої промзони, йшов жорстокий бій на короткій дистанції. Там дистанція дійсно дуже коротка. Там відстань між позиціями, ну, близько 40 метрів всього, просто це, щоб так люди усвідомлювали. Можна, вибачте мене, гранату докинути, навіть не використовуючи якісь механічні засоби і там підствольні гранатомети чи ще щось. І там якраз того дня йшов дійсно дуже, дуже серйозний бій. Так що нічого не міняється. На превеликий жаль, і обстрілюють і житлові квартали Авдіївки, поціляючи у блокпости наших військовиків, наших підрозділів поліції. Дійсно, розліт якийсь там присутній, і через то і гранати з АГСів, і міни, ті ж самі 82-ї, досить часто залітають у, власне, у житлові квартали Авдіївки. Так що приємного мало. Ну, якщо говорити загалом про настрій хлопців, які там на передовій знаходяться, в якому стані, скажімо так, психологічному стані вони? Здорова злість, я би сказав так. Здорова злість. Злість через те, що немає наказу наступати, немає наказу оборонятися навіть належним чином, на превеликий жаль. Розумієте? А чому так? Це ж... Ну, тому що я так думаю, що наші політики хочуть продемонструвати там світу, що ми виконуємо мінські домовленості. А наші хлопці не можуть, на превеликий жаль, навіть завдати удару у відповідь. Вони завдають, але не тими можливостями, які, власне, які наші Збройні Сили мають. От. Але хлопці тримаються, і повірте, зараз, от ми бачили на власні очі, ми з ними спілкувалися, ніяких всепропальщини там немає і близько абсолютно. Люди вже по рік-два, які вже пішли на контракт, добровольцями йшли, вони залишились там, і вони продовжують воювати, і кажуть, що будуть воювати до перемоги. Тобто ніяких упадничих настроїв там немає і близько. Ну, добре, а як ви обираєте? Ви щось хотіли додати? Ну, хотіла додати, да? Я хочу сказати, що не то, що нету панічного настроєння, а наоборот, остання наша поїздка, ребята говорять, ну, зараз немножко у них теж там багато потерь на той стороні, зараз би нам видвинутися вперед і продвинутися вперед. Тобто, ребята даже видно, що в глазах бажання пойти в наступлення вже, да, готові. Тобто, ребята молодці. Володя прав, що молодці. А скажіть, будь ласка, чому саме 72-га механізована бригада? Чому? Ну, для мене логічно було так, миколаївські волонтери до миколаївських хлопців. Чому так, такий вихват? Юрій Борисович, власне, вже сказав, що ми заїжджали в 79-ку, дійсно, ми заїжджали дорогою до 79-ї бригади. Як вони там, розкажіть? Нормально, слава Богу. Тут Юрій Борисович більше розкаже, тому що це якраз його побратими, да, ну, артилерія, так, це йому ближче. К сожалению, не застали їх на місці дислокації, ми заїхали спочатку до 79-ю бригаду. Ребята сейчас находятся на передке, на первой линии обороны. Мы заехали, так скажем, в тыл. Ну, тыл там, если я считаю, ну, что тыл, да. Ну, 30 километров от линии фронта, это тыл. То артиллерия, это тыл, так, значит, ваша? Да. Заехали к ним, ребята, действительно, там, в нормальном настроении. Завезли продукты, завезли там технические средства, которые необходимы. Там. Потом уже поехали, да, в Авдеевку. Почему именно 72-я? Потому что... Ну, 72-я зараз знаходиться в Авдіївці. Буде друга бригада, к другої, значить, поїдемо в бригаді. Ну, 72-га бригада тримає периметр. Тобто Збройні Сили України, за ними периметр. Це закономірно. Полк Київ, з яким ми співпрацюємо вже просто дуже давно, ще з минулого року, здружилися. Це ми пам'ятаємо по так, вашій роботі? Так, так, так. Вони зараз несуть патрульну службу саме, власне, у самій Авдіївці. І допомагають вогнем хлопцям 72-ї на передовій. Тобто, ну, вони разом виконують ту роботу, яку виконують. І зараз саме 72-ї полки, вони стоять в Авдіївці. Це основні підрозділи, які там дислокуються. Ну, так що ми до них в гості. Ну, і місце, знову ж таки, серйозне. Хотілося просто підтримати людей, які, ну, в дуже важких зараз умовах. Справа в тому, що Авдіївська промка – це ж... Її не дарма зараз називають другим аеропортом. Тобто там все дуже серйозно. Так що хотілося хлопців підтримати просто. Ну, а як волонтери? Скажіть, от ви, ну, цивільні люди, ну, зараз. Так, не страшно було їхати туди?
І взагалі, як тривала ваша поїздка, як відбувалося все це? Хвалити Бога, все минулося спокійно, тобто ми не потрапляли не під обстріли, хоча все це було близько, але, як кажуть, Бог милував. Не хотілося б, щоб це прозвучало якось пафосно. На превеликий жаль, я обмовлюся, дійсно, на превеликий жаль, звикаєш і до цього. Перші рази, перші поїздки, ще у 14-й рік, я згадую, перші поїздки, дійсно, страх був, і страх був серйозний. А потім з часом він минувся, тому що ми робимо те, що ми повинні робити. Ну, власне, якщо я не можу в силу певних обставин зі зброєю в руках бути разом з хлопцями на передовій, то я мушу робити те, що я можу зараз робити. А з приводу Юрія Борисовича... У вас свій фронт. Так, у свій фронт, а за Юрія Борисовича, ну вибачте, він бойовий офіцер, я думаю, що він сам скаже, чи страшно йому, чи не страшно. У мене страх один тільки завжди. Я до сих пор пам'ятаю цей случай, коли стояли в окруженні в районі села Дьяково. И наш УАЗик пытался вывести раненых солдат. И, к сожалению, заехал в село, там, где находились сепаратисты. Причем они вырвались оттуда и по кругу ночью проехали, опять заехали туда же и в итоге попали все в плен. Там. Я переживаю только за одну, чтобы, к сожалению, так у нас Восток устроен наш, что там нет никаких указательных знаков, какие населенные пункты, где поворачивать, куда ехать там. Я всегда, когда еду, переживаю, не проехать бы тот поворот и не заехать бы туда. Потому что, конечно, было бы глупо там, поехать к нашим ребятам и попасть в руки сепаратистов, не хотелось бы, конечно. І останнє запитання, тому що мені підказує, що вже не так багато часу у нас залишилось. Ставлення місцевих жителів. Якщо раніше воно було суто негативним, то сьогодні як сприймають українців? Ну, все одно по-разному сприймають українців. Некоторі вважають, що якби нас не було там, все було б по-другому, все було б інакше. Ну, це одна із тактик роботи так званого правительства ЛНР і ДНР там, да, і їх армії. Допустим, обстрелы же не ведут конкретно по украинским частям. Обязательно несколько залпов, несколько выстрелов, несколько снарядов ложат жилые кварталы. Обязательно ложат тот же там завод ксохимический Авдеевский. Для чего это все делается? Для того, чтобы местные жители негативно относились к украинской армии и как бы так выгоняли их. Чтобы местные жители считали, раз мы там находимся, то из-за этого страдают и они. Понимаете? Хотя многие уже прекрасно понимают, что к чему, что действительно стреляют с той стороны по жилым кварталам, что действительно погибают мирные жители не от снарядов украинских, а от снарядов с той стороны, что действительно украинская армия помогает местным жителям. Поэтому потихонечку, да, меняется отношение к Украине местных жителей. Ну что ж, будем сподіватися, що нарешті цей конфлікт вирішиться. Я дякую за те, що завітала до студії, дякую за те, що ви робите, дякую за відповіді. На все добре вам!